Останній тиждень часу основною проблемою, якою я мушу займатися, це є проблема вивезення твердих побутових відходів із міста Львова. Власне, як казав пан Андрій, ситуація, після якої був підписаний протокол обласної комісії ТЕП та НС, змушувала мене як міського голову підписати угоду і прийняти 300 тонн сміття із міста Львова. Але, на жаль, як для самих львів'ян, так і, скажімо, для мешканців міста Борислава, ця ситуація не відповідала ані бажанню, ані можливості самого міста. І, власне, тільки в Бориславі почули і знали про те, що львівське сміття буде виїжджати в черговий раз до нас, люди просто пішли на крайні заходи. І вже понад тиждень ми маємо у себе перекрити в'їзд на сміттєзвалище, маємо блокування і повне незадоволення людей. У мене особисто закінчилися вже аргументи, згідно яких попередні рази нам вдавалося переконувати мешканців, чому ми повинні приймати сміття із міста Львова. Ми це робили. Робили двічі. Прийняли сумарно в межах 2400 тонн. Це немалий об'єм, враховуючи те, що наш полігон, як і в місті Червонограді, знаходиться у межах населеного пункту. У мене аргументи закінчились, у людей закінчилось розуміння до ситуації, тому ситуація починає розвиватися для нас також не зовсім правильно.